Переступив поріг церкви і пірнув у прохолодну запашну сутінь. Всередині не було нікого, тьма вогоріли срібні лампадки. У глибині на всю ширину церкви стояв різьблений іконостас, обвитий золотою виноградною лозою, обважнілою від грон. Стіни згори донизу до низу були оздоблені напівстертими фресками, суворі аскети, богом натхнені оці церкви. Кучеряві янголи з широкими вилинялими стрічками у волосі, угорі, в нефі виднілася богородиця з благально здійнятими руками. Перед нею горіли великі срібні лампади, і їхнє тремтливе світло м'яко, лагідно, облизувало довгасте багатостраждальне обличчя, ніколи не забуду сумних очей, круглого як перстень рота, великого вольового підборіддя. Це цілковито задоволена. Подумав я, цілковито щаслива, навіть у найбільшому своєму мученицькому стражданні мати, бо вона відчуває, що з її вмирущої утроби вийшло щось безсмертне. Коли я залишив церкву, сонце вже заходило. Я сів на лавці під помаранчею. Настрій у мене був чудовий. Купол церкви порожевів, ніби зайнялася зоря. Ченці, зачинившись у своїх келіях, відпочивали. Вночі на них чекало не спання, тож вони хотіли набратися сили, адже Христос цього вечора мав піднятися на Голгофу, тому і їм треба було підготувати себе, щоб піднятися разом з ним. Дві чорні свині з цілими гронами рожевих сосків уже дрімали під рожевим деревом, на дахах парувалися голуби. Скільки ще я житиму, думав я, скільки ще радітиму цій землі. Повітрю, тиші і пахощам квітучої помаранчі. Ікона святого Вакха, яку я щойно побачив у церкві, переповнила моє серце раюванням, все, що глибоко мене хвилювало єдність і настирливість у зусиллях, послідовність прагнень, заново розкрилася переді мною. Хай добре ведеться тій невеличкій гарненькій іконі християнського святого з юначими кучерями, що в'ються над чолом, як чорні грона. Грецький Діонісій і святий Вак злилися, набули одного вигляду, під виноградним листям і рясою трепетало те саме пристрасне, засмаглене сонці тіло Греція. У дворі з'явився зорбас. Прийшов ігумен, проторохтів він поспіхом. Ми трохи поговорили, старий упирається. Каже, нічого йому не перепадає. Хоче більше, та я його уговтаю. Чого ж це він упирається? А чи ж ми домовились. Не втручайся, хазяїне, боже борони, заблагав Зорпас. Так усе зіпсуєш. Ну, де це бачено, згадувати тепер про давню домовленість. Кому вона потрібна? Ну чого насупився. Кажу тобі, нікому вона не потрібна. Купимо за пів ціни». Але що ти задумав, Зорбасе? Облиш, це моє діло. Підмажу колесо, покотиться. Второпав? Але чому, не розумію. Бо я наробив зайвих витрат у кастро. Ось чому. Болола мені обійшлася. Тобто тобі обійшлася в кілька тисяч. Думаєш, я про це забув? Я маю гідність чи ні? Щоб ото моя совість була, як мухами засичена. Я розтринькав, я й поверну. Оце підрахував. На Лолу пішло сім тисяч, я їх спишу на ліс. Хай за Лолу розплатиться і гумен, монастир та Богородиця. Ось який мій план. Що, не подобається? Нітрохи. Хіба винна Богородиця у твоєму безпутстві? Ну, певно ж, винна. Чи як винна, вона народила собі сина, Бога. Бог створив мене і дав мені відомий інструмент, сам знаєш, який. Той струмент, як тільки я натраплю на жіночий рід, забиває мені памороки, і я починаю трусити гаманцем. Зрозумів? Не подобається мені твоя затія Зорбасе, це вже інша справа, хазяїне. Давай спершу врятуємо сім тисяч, а тоді посперечаємося. Діло доведе до краю доти я ж тебе не знаю, чув таку пісню. Прийшов товстий отець економ, будьте ласкаві, проспівав він солодким попівським голосом. Просимо вас до трапези. Ми спустилися в трапезну, велике приміщення з лавами і довгими вузькими столами. Пахло прогірклою олією і чимось кислим. У глибині виднілася напівобвуглена фреска, тайна вечеря. Одинадцять вірних учнів отарою збилися навколо хреста. А навпроти родобородий і крутолобий, з орлиним носом, самотній Іуда, і Христос дивиться лише на нього. Ми посідали до столу, отець економ, по праву руку від нього я, по ліву Зорбас. Ви вже нам даруйте, мовив отець економ. Зараз піст, ні олії, ні вина, хоч ви із дороги. Пригощайтеся. Перехрестившись, ми мовчки потяглися до оливок, зеленого пір'я цибулі, ікри і пісних бобів. Всі жували повільно, без охоти. Таке воно, земне життя. Озвався отець економ, піст. Але почекаймо. Скоро Великдень, тоді буде й баранина. настане царство Небесне. Я закашлявся. Зорбас наступив мені на ногу, мовляв, замовкни. Бачив я отця Захаріаса, сказав Зорбас, аби перевести розмову на інше. Отець економ аж підскочив. Може, той нечистевець тобі щось казав? У ньому сидить сім дияволів, не слухайте його. Нечиста в нього душа, тож йому все здається нечистим. Сумно вдарив дзвін до Всеношної. Отець економ перехрестився й устав. Я маю йти, сказав він. Почалися страсті Христові. Ми вирушаємо на Голгофу разом з ним. Ви тим часом можете відпочивати. Ви ж з дороги. А завтра, вранці, на утренні падлюки, прошепів зорба скрізь зуби. Як тільки отець економ пішов. Падлюки, брехуни, люди на мули, люди. Що з тобою, Зорбасе, може, тобі справді щось сказав Захаріс? Облиш, хазяїне, облиш, будь він неладний. Нехай тільки не підпишуть, танцюватимуть вони у мене, як чорт на сковороді. Ми пішли до келії, де нам постелили. На покуті висіла ікона богоматір, яка припала щокою до щоки свого сина. Її великі очі були повні сліз. Зорба скивнув на неї. Знаєш, хазяїне, чому вона плаче? Ні, не знаю. Тому що, бачить якби я був іконописцем, то намалював би її без очей, без вух, без носа, бо мені її шкода. Ми повкладалися на твердій постелі. Балки пахли кипарисом. У відчинене віконце вривався настояний пахощами квітів весняний вітерець. Час від часу з двору долітали одна за одною, наче хвилі, сумні співи. Десь під вікном защебетав соловей, за ним озвався трохи далі другий, потім третій, ніч переповнювалась коханням. Я не міг заснути солов'їне щебетання зливалося з голосінням по хресту, і я теж силувався зійти під квітучими помаранчами на голову, ступаючи, здавалося, по кривавих слідах. У синєві весняної ночі я бачив холодний рясний під, що вкривав тіло хреста. Бачив, як він простирає руки, ніби благає, ніби жебрає. Галілеяни йшли за ним з вербовим гіллям в руках і кричали Осанна, осанна. і кидали на землю свій одяг, щоб Христосу було м'якше ступати. Він дивився на цих людей, яких так любив, і жоден з них нічого не підозрював, лише він один знав, що йде умирати. Мовчки плачучи під зорями, він утішав своє людське серце, що тремтіло зі страху. Як пшеничне зерно, мусиш ти, моє серце, впасти на землю і вмерти. Не тремти, бо як же інакше ти станеш колосом, як нагодуєш людей, котрі вмирають від голоду. Але людське серце в ньому тремтіло й тремтіло, не бажаючи вмирати. Ліс навколо монастиря ущерть наповнився солов'їним щебетанням. Крізь вологе листя бриніла пісня кохання й пристрасті, а разом з нею трепетала, плакала, кипіла і переливалася через край душа людини. І ось непомітно зі співами про страсті Христові, з щебетом солов'їв я полинув у сон, як певно, душа лине в рай. Не проспавши й години, я злякано підхопився і загукав. «Зорбаси, чуєш постріл. Та виявилось, що Зорбас уже сидить на ліжку й курить. У коридорі залунали голоси, важко зачовгали пантофлі, відчинилися двері, десь хтось застогнав, як поранений. Я скочив з постелі і розчахнув двері. Переді мною виріс якийсь висохлий старий у гостроверхі білій скуфії та білій сорочці до колін. Хто ти? Хто ти? Митрополит, відповів той тремтячим голосом. Я мало не розсміявся, уявивши собі золоте облачення, митру, патерицю, різнокольорові фальшиві самоцвіти. Уперше я бачив митрополита в нічній білизні. Що то за постріл? Не знаю, не знаю, пробурмотів митрополит і штовхнув мене назад у келью. Зорбас засміявся з ліжка. Дрож тебе б'є, старче. Заходь бій до лахо, мене ченці, не бійся. Зорпасе, тихо сказав я, не говори так, це митрополит. «Хе, в нічній білизні ніхто не митрополит. Заходь, кажу тобі. Він підвівся, взяв старого під руку та завів у келію і зачинив двері. Потім, діставши з торбини пляшку ракі, налив і подав йому Випий, діду, швидше отямишся. Старий випив ракі, трохи пожвавішав і сів на моє ліжко, відкинувшись до стіни. Ваша святість, що то був за постріл? запитав я. Не знаю, синку. Я працював до півночі і тільки наліг спати, як чую скелій отця до Метіоса. Ага. скрикнув Зорбас. Ну, Захаріяс, ти мав рацію. Митрополит похилив голову і прошепотів Певно, якийсь лодій. Шум у коридорі влігся. Монастир знову поринув у тишу. Митрополит благально поглянув на мене добрими зляканими очима дрімаєш, синку? Я зрозумів, що він не хоче йти в свою келію і залишатися знову на самоті. Йому було страшно. Ні, не дрімаю, відповів я. «Посидьте з нами. Зав'язалася розмова. Зорбас, спершись на подушку, сопів як міг і смалив сигарету. Ти, хвалите Бога, схожий на освічену людину, звернувся до мене старенький. Мені тут немає з ким порозмовляти. Я маю три теорії, які скрашують моє життя. Хотілося б тобі їх викласти. І, не чекаючи моєї згоди, почав Перша теорія така форма квітів впливає на їхній колір, колір впливає на їхні властивості, внаслідок цього кожна квітка по своєму діє на тіло, а отже й на душу. Тому треба бути особливо обережним, коли йдеш квітучим полем. Він замовк, ніби чекав моєї думки, а я уявив, як старенький походжає квітучим полем. З потаємним трепетом дивлячись униз, на квіти, на їхню форму, колір і тремтить. Усе поле навесні заполонили духи. А ось друга теорія всяка ідея, що має дійсний вплив, має і дійсну субстанцію вона існує, вона не витає у повітрі як безтілесний привид, а має справжнє тіло, очі, рот, ноги живіт вона або чоловік, або жінка. Вона переслідує або чоловіків, або жінок. Тому й сказано в Євангелії слово стало тілом. Він знову нерішуче поглянув на мене і поспіхом заговорив, не витримавши мого мовчання. Третя теорія ось яка. Вічність існує і в нашому минулому житті, але нам дуже важко знайти її самим. Нас заводять на манівці буденні турботи, лише окремі, вибрані з вибраних, спромагаються і в цьому скороменущому житті жити вічністю. Решта були пропали, та Господь пожалів їх і не спослав їм віру. Завдяки цьому і юрба може прилучитися до вічності. Митрополит скінчив йому полегшало на серці. Він підвів на мене свої оченята з голими повіками і усміхнувся, ніби казав Бач, що маю, та й даю тобі. Мене зворушило, що старенький ось так щиросердно пропонував мені, ледве запізнавшись зі мною, плоди всього свого життя. В його очах стояли сльози. Ну, як тобі мої теорії? запитав він і схопив у своїй долоні мою руку. Старенький дивився на мене так, ніби сподівався почути від мене, чи не пішло його життя намарне. Він тремтів, а я знав, що над істиною стоїть інший обов'язок людини, незрівнянно вищий від неї. Ці теорії здатні врятувати багато душ, дідусю, відповів я. Обличчя старого митрополита проясніло виходить, життя прожите не намарно. Дякую, дитино моя, прошепотів він і ніжно потиснув мою руку. Раптом із свого кутка вихопився Зорбас. Вибачайте мені, але я маю ще й четверту теорію. Я занепокоєно глянув на нього, а митрополит пожвавішав. Розкажи, дитино моя, добра і благословенна, що це за теорія? Щодвічі два буде чотири. серйозно мовив Зорбас. Митрополит сторопіло втупився в нього. І п'ята теорія, старче, вів далі Зорбас. Щодвічі два не буде чотири. Вибирайте на здоров'я. Не розумію, пробурмотів митрополит, розгублено глянувши на мене, ніби прохав допомогти. І я теж. вигукнув Зорбас і зареготав. Я обернувся до розгубленого старенького і перевів розмову на інше. А якими дослідженнями ви займаєтеся тут, у монастирі? Переписую старі рукописи монастиря, а цими днями взявся ще й за епітети, якими наша церква прикрасила Діву Марію. Він зітхнув і додав Постарів я, вже нічого іншого не годен робити. Легше є мені на душі, коли переписую всі ті оздоби діви і забуваю про убогий світу. Спершись на подушку, він забубонів, наче марив. Нев'януча троянда, благодатна земля, виноградна лоза, джерело, ріка, джерело, що несе дива, небесні сходи, міст, яхта, затока, ключ від раю. Зоря, лампада, плискавка, вогнений стовп, полководець-заступник, незворушна фортеця, неприступна стіна, прихисток, пристановище, утіха, радість, палиця для сліпих, мати для сиріт, стіл, харч, мир, е, тиша, пахощі, духмяність, мед і молоко. Заговорюється бідолаха, тихо промовив Зорбас. Накину, мабуть, на нього ковдру, щоб не змерз. Він підійшов до митрополита, накрив його ковдрою, поправив подушку і сказав є 77 видів божевілля, так я чув, але це вже виходить 78 восьмий. Зазоріло. У дворі вдарило дерев'яне калатало. Я висунувся з вікна і побачив слабосилого чинця з чорним покривалом на голові, який повільно обходив двір і бив молоточком по довастій дощечці, що видавала мелодійний звук. Ніжний, гармонійний, закличний голос калатала повне вранкове повітря. Соловей уже мовчав, а на деревах злякано защебетали перші вранішні пташки. Звісившись із вікна, я зачаровано слухав промовисту мелодію калатала і думав, що навіть те найдосконаліше, що є в житті, може занепасти, зберігаючи гордовиту сповнену благородства зовнішню форму, хоч уже й порожню. Душа відлітає. А її панцир хитромудрий і просторий, який вона вибудувала, наче мушлю, стільки віків, щоб він беріг її завжди, залишається недоторканим. Такими порожніми мушлями є, сказав я собі, припишні кафедральні храми, які зустрічаєш по гамірних уже безвірних містах, до історичні чудовиська, що від них залишилися тільки кістяки, оголені дощами і сонцем. У двері нашої келії хтось постукав. Потім пролунав густий голос отця економа. Ставайте на утренню, брати. Зорба підхопився і люто проревів. Що то був за постріл? Він трохи почекав мовчання. Чернець, певно, ще стояв за дверима, бо якби пішов, то ми б почули кроки. Зорба спалахнув і знов ревнув. Що то був за постріл? Гей, Ченче. Тоді почулися швидкі кроки. Вони віддалялися. Зорбас одним скоком опинився біля дверей і відчинив їх. Тьху, негідники. гримнув він і плюнув у слід ченцю, який поспішав утекти геть. Попи, ченці, черниці, епітропи, дяки, тьху на вас усіх. Ходімо, сказав я, тут пахне кров'ю. Якби то тільки кров'ю, буркнув Зорбас. Ти, хазяїна, іди на утренню, якщо матимеш від неї задоволення. А я піду розвідаю, що воно тут скоїлося. Ходімо звідси. Стояв я на своєму, а ти зроби мені ласку не пхай носа, куди тебе не просять. Але я тільки туди й хочу пхати, хазяїне. Він трохи подумав і хитро посміхнувся. Здається, диявол у великій своїй милості все чудово владнав. Знаєш, хазяїне, скільки може коштувати цей постріл у монастирі? Сім тисяч. Ми спустилися у двір, пахощі квітучих дерев. Тиша розкіш невимовна. На нас чекав Захаріас. Він підбіг і схопив Зорбаса за руку. Братика Наварро!» тремтячи, прошепотів старий, треба втікати. Що то був за постріл? Когось убито? Слухай, Ченче, кажи, поки я тебе не задушив. У ченця затремтіло підборіддя. Він оглянувся довкола. Двір порожній, келії зачинені. З Розчахнутих дверей церкви хвилями котився спів. «Ходіть за мною обидва. шепнув Захаряс. Содом і Гомора. Ми прослизнули попід муром, прошмигнули через двір і вийшли в сад. Позаду монастиря камінцем докинуте було кладовище. Ми пішли туди, пробираючись між могилами до каплички. Захаріас штовхнув двері і війшов всередину. Ми за ним. Посередині на рогошці лежало розпластане тіло, загорнуте в рясу. У головах горіла свічка, у ногах друга. Я нахилився над тілом, відкинув рясо з обличчя і здригнувся. Молодий чернець, русявий послушник Дометіоса. На дверях вівтаря блищав розпростертими крилами, оголеним мечем і червоними сандаліями Архангел Михаїл. Архангеле Михаїле. вигукнув чернець, метни вогонь, спали їх, Архангеле Михаїле, дай їм підзад, змети з іконостасу. Хіба ти не чув пострілу? Хто його вбив? Хто? Дометіус? Жиж ж на бороду. Чернець вислизнув із зорбасових рук і впав ниць до ніг Архангелові. Якийсь час він лежав непорушно, з підведеною головою і роззявленим ротом, ніби прислухався, аж раптом радісно скочив на ноги і рішуче кивнув. Я їх спалю, Архангел кивнув, дав мені знак. Він перехрестився і додав Слава Богу, полегшало. Зорбас знову взяв його під руку. Ну ж бо, Йосифе, ходімо й роби, що я кажу. Потім обернувся до мене Дай мені грошей, хазяїне, і я підпишу папери. Тут вовки, а твоя милість вівця, вони тебе з'їдять. Дай мені волю, будь спокійний, ці богаї в моїх руках. Опівдні ми поїдемо, і ліс буде у нас в кишені. Ходімо, чуєш, Захарясе? Вони вдвох тайкома прокралися до монастиря. Я подався далі у сосновий бір. Зійшло сонце, небо і земля сяяла, тремтіла роса на листі. Переді мною спурхнув чорний дріст, усівся на гілку дикої груші, змахнув довгим хвостом, розкрив дзьоба, глянув на мене і тричі насмішкувато свиснув. Крізь сосни мені було видно, як з двору виходять один за одним понурі ченці з чорними накидками на плечах. Утрення скінчилась, і вони тепер ішли в трапезну. Як шкода, подумав я, така строгість, таке благородство, а душі у них уже нема. Утомлений, невиспаний, я простягнувся на траві, пахло безсмертником, жовцем, розмарином, шавлією дзищали голодні комахи і впивалися в дикі квіти, збираючи мед. Вдалині чітко вимальовувались сині гори, схожі на клуби диму, в сонячному мареві. В мені все втихомирилось, і я заплющив очі. Мене пройняла тиха радість, немовби вся оця зелень навколо була раєм. А вся оця свіжість, уся оця легкість, усе оце дивне захмаління було Богом. Бог змінює свій образ і блажен той, хто здатен розпізнати його під кожною новою маскою. Часом він постає склянкою холодної води, часом сином, що підстрибує на наших колінах, часом грайливою жінкою, а часом короткою ранковою прогулянкою. Поступово все навколо мене яснішало. Легшало і переходило в сон. Сон і дійсність прибирали одне обличчя, і я спав, утішаючись дійсністю. Земля і рай злились воєдино. Життя здавалося мені дикою квіткою з великою краплею меду всередині, а моя душа дикою бджолою, що смоктала його. Несподівано моє роювання урвалося. Неподалік почулися кроки і тиха розмова. Потім веселий голос гукнув Хазяїне, ходімо. Наді мною стояв Зорбас. Його очі блищали сатанинським блиском. Що, вже їдемо? запитав я з полегкістю. Усе гаразд? Усе, підтвердив Зорбас, поплескавши себе по кишені піджака. Ось він ліс, наша надія. А ще прошу ласкаво і сім тисяч, які проїла лола. Зорбас вийняв з пазухи пачку асигнацій. Візьми, сказав він, я погасив борг. Тепер мені перед тобою не соромно. Тут і шкарпетки, і сумочки, і парфуми, і парасолька пані бобуліни, і попужені фісташки, навіть і халва, що я привіз тобі як гостинець. Дарую їх тобі, Зорбасе, сказав я, щоб ти поставив свічку у свій зріст Богородиці, адже ти її скривдив. Зорбас обернувся назад. З'явився отець Захаріас у своїй позеленілій замащеній рясі та в протертих черевиках, тягнучи за поводи двох мулів. Зорба споказав йому пачку сотенних асигнацій. Поділимося, отче, Йосифе, сказав він, аби ти купив сто ок сушеної тріски і наївся її бідолахо, наївся так, що у тебе всі затички повилітали, щоб тебе вивернуло, і тріска дала тобі спокій. Чернець ухопив замащені банкноти і сховав у пазуху. Я куплю гасу, мовив він. Зорба притишив голос і нахилився ченцеві до вуха. Треба, щоб була ніч, щоб усі спали, і щоб був сильний вітер. Обілляш стіни з чотирьох боків, намочиш у гасі всякого лохміття, ганчір'я клоччя, що під руку попаде, і все це підпалиш. Зрозумів? Ченця бив дрож. До ну, чого ти тремтиш, старий? Хіба тобі не наказав архангел? Гас! І хай збудеться воля Господня. Бувай здоровий. Ми посідали на мулів. Я кинув останній погляд на монастир. То ти дізнався, Зорбасе? запитав я. Про постріл? Казав же я, не псуй собі крові. Мав рацію Захаріас, Содом і Гомора. Дометіус убив того гарненького послушника. Дометіус? Але завіщо?» Не рийся в лайні, хазяїне. Кажу я тобі мерзота, геть. Зорбас оглянувся на монастир. Ченці вже виходили з трапезної і зачинялися в своїх келіях. Бодай вас земля проковтнула, святі отці. вигукнув він. Першою людиною, яку ми зустріли, спішившись уже вночі на нашому узбережжі, була Бубуліна, така собі копичка перед Халабудою. Коли засвітили лампу, я, побачивши її обличчя, здригнувся. Що з тобою, мадам Мортанс, ти захворіла? Від тої миті, коли перед нею зблиснула велика надія, шлюб, наша стара сирена втратила свої непояснені потаємні чари. Вона намагалася витравити з себе все минуле. Кинути з себе барвисте пір'я, в яке обиралася, скобучи пашів, беїв, флотоводців, прагнула стати серйозною, охайною, простою вороною, чесною жінкою. Тепер вона не фарбувалася, не прикрашалася, не вмивалася, принюхувалась до себе. Зорбас мовчав, тільки нервово крутив свіжонафарбованого вуса. Нахилившись над плиткою, розпалив її, поставив джезву і чекав, поки звариться кава. Бездушний! Раптом хрипко крикнула стара співачка. Зорба підвів голову, глянув на неї, і його очі потеплішали. Коли він чув благальний жіночий крик, то розчулювався, а в єдиній жіночій сльозі міг утопитись. Засипавши каву й цукор, він мовчки помішував ложечкою. Чому я й досі не вінчана?» – проворкотіла стара сирена. Мені вже соромно людям на очі дивитись. Це ж ганьба, ганьба, тепер мені хоч вішайся. Я втомлено вклався в ліжко, сперся на подушку і насолоджувався цією комічною і водночас до болю сумною сценою. Тим часом мадам Ортанс, підступивши до Зорбаса, торкнулася його колін. Чому ти не привіз свати? пронизливим голосом запитала вона. Зорбас відчув, як тремтить у нього на коліні її повна рука. Це коліно було останнім клаптем твердої землі. За який вона, вже зазнавши безліч катастроф, ухопилася, щоб не втонути. Зорбас це добре розумів, і серце його пом'якшало. Однак він і далі мовчав, розливаючи каву в три чашки. Чому ти не привіз фати, Зорбасику? знову розітнув тишу пронизливий голос. У кастро гарних немає, відповів Зорбас. Він подав нам каву і всівся на опочіпки в кутику. Я написав, Варфіте. Провадив він, щоб нам прислали одну з найкращих написав і про білі свічки та шоколадні цукерки із смаженим мигдалем. З кожним словом його уява розпалювалася все дужче й дужче, очі заблищали. Подібно до поета у вогненну мить творіння, зорба свитав у тих височинах, де брехня і правда обіймаються, мов рідні сестри. Сидячи ось так на опочіпки, він відпочивав, голосно сьорбав каву і курив сигарету. День минув чудово, ліс був у нього в кишені, повне задоволення. І Зорбас безоглядно ринувся далі Ми своїм весіллям повинні утерти носа цим селюкам. Ти подивись лишень, яку я тобі весільну сукню подарував, тому й простирчав стільки днів у кастро, моя кохана, викликав двох відомих кравчин за фін, і кажу їм жінка, яку я беру, не має собі рівних ні на сході, ні на заході. Вона була царицею в чотирьох великих державах, тепер овдовіла, держави померли, і вона погодилась узяти мене. Тож я хочу, щоб її весільна сукня не мала собі рівних. Нехай буде вся з шовку і перлів кажу, а внизу обшийте її золотими зірками, на праву грудь пришийте сонце, на ліву місяць. Але ж хто як гляне на неї осліпне? закричали кравчині. Очі їм випалить. Ну, то й що, відповідаю я, аби моя кохана була жива здорова. Мадам Ортанс слухала, спершись на стіну. Її брескле, змошкувате обличчя залила напружена хтива усмішка. Рожева стрічка на шиї мало не тріснула. Хочу щось казати тобі на вухо, прошепотіла вона, дивлячись крізь сльози на зорбаса. Він моргнув мені і наставив вухо. Я тобі щось принесла, шепнула майбутня молода, влізши язичком у його волохате вушисько. А тоді добула з пазухи хусточку, зав'язаним на одному ріжку вузликом, і подала її Зорбасові. Той узяв хусточку двома пальцями, розстелив її на правому коліні, потім відвернувся вбік і втупився поглядом у море. Ти не хочеш розв'язати вузлика, коханий? запитала мадам. Тобі зовсім не кортить узнати, що там. Спершу доп'ю каву, відповів Зорбас. Докурю сигарету. Я вже знаю, що там таке. Розв'яжи, розв'яжи вузлик, благала сирена. Спершу докурю сигарету. Я ж сказав. І він докірливо глянув на мене, ніби мовив Це ти винен. Зорба скурив повагом, пускаючи дим носом і не відривав погляду від моря. Завтра завіє сірокко, озвався він нарешті. Погода зміниться. Підуть у ріст дерева, набухнуть груди дівчат, тісно їм стане в ковтинках. Весна шельма, така сатанинська пора. Помовчавши, він провадив далі. Як добре, що цей світ є витвором сатани. Гарну жінку, весну, вино все це витворив сатана. А бог сотворив ченців, піст, шавлію, бридких жінок, тьху, провалилося б воно все крізь землю. При цих словах зорба скинув лютий погляд на бідолашну мадам, яка тепер скулалась у кутку, слухаючи його, і тільки час від часу благала Зорба се, зорба се. Але він закурив нову сигарету і знову задивився на море. Навесні, сказав він, панує сатана, розпускаються пояси, розтібаються кохтини, зітхають баби. Гей, пані боболіно, забери геть свої лапи. Зорбасе, зорбасе!» – заблагала знову мадам. Вона нахилилась, узяла хустку, втиснула її зорбасові в руки. Той викинув сигарету, вхопився за вузлик, розв'язав його і втупився в те, що опинилося на його розкритій долоні. Що це таке, пані Бубуліно?» – гідливо скривився він. Кільця, кілечка, моє золото, обручки, тремтячи, бубоніла стара сирена. Тут усі кум, дай йому боже здоров'я, вечір гарний, сіроко, бог нас бачить. Давай обручимось зорбасику!» Зорба споглядав то на мене, то на мадам Ортанс. То на обручки. Зграя демонів боролася в ньому, але ще жоден не переміг. Нещасна жінка із страхом ловила мій погляд. Зорбасику, зорбасику, буркотала вона. А я вже підвівся на ліжку і чекав, який з різних шляхів обере Зорбас. Раптом він струснув головою, прийняв рішення. Обличчя його проясніло, він сплеснув у долоні і скочив на ноги. Ходімо на двір!» Крикнув він, «Під зорі. хай нас бачить Бог. Куме, візьми обручки. Ти вмієш співати псалми? Ні, не вмію, відповів я, вже підхопившись із ліжка і допомагаючи підвестись мадам. Зате я вмію. Забув тобі сказати, був я і причетником. Допомагав попові на весіллях, на хрестинах, на похоронах, вивчив тропарів вздовж і впоперек. Ходімо, моя Бубуліно. дибай, моя качечко. Ходімо, моя французька бригантино, встань по праву руку від мене. З усіх Зорбасових демонів цього вечора знову взяв гору пустотливий і добросердний. Пожалів Зорбас пристаркувато співачку, розтало його серце, коли він побачив, з якою мукою прикипіли до нього її каламутні вигаслі очі. Один біс, бурмотів він, вирішивши не опиратися. Коли я ще можу дати втіху жіночому роду, то треба дати. Вискочивши на берег, Зорбас обійняв мадам Заталію. Подав мені обручки і, ставши лицем до моря, почав співати. Благословен Бог наш назавжди, і нині, і прісно, і во віки віків. Амінь. Потім обернувся до мене Пильнуй, хазяїне. Цього вечора нема хазяїна, відповів я. Є кум. Пильнуй, куме. Отже, як тільки я крикну Давай, давай, зразу надівай нам обручки. І він знову по-ослячому заревів За раба Божого Алексіса і рабу Божу фортенцію. Що обручаються з обопільної згоди і за їхнє спасіння Господу помолимось. Господи, помилуй, господи, помилуй, замогикав і я, ледве стримуючи сміх і сльози. Є ще інші тропарі, кинув Зорбас. але чорти б мене забрали, якщо я їх пригадую, та повернімось до головного. Він високо підстрибнув і крикнув Давай, давай. І одразу простяг до мене ручисько. «Простягай і ти, ручку, моє цуценятко. Звернувся він до своєї нареченої. Повна, роз'їдена від прання рука Мадам тремтіла. Я надів обручки на їхні пальці, і Зорбас загорлав нестямно, як дервіш. Обручається раб Божий Алексіс, із рабою Божою фортенцією, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обручається раба Божа фортенція з рабом Божим Алексісом. Готово. Звершилося. І хай нам добре ведеться. Ходи на сюди, пані Зорбасова, я поцілую тебе першим у твоєму житті чесним поцілунком. Але в цю ж мить мадам Ортанс упала на землю і, плачучи, обняла йому ноги. Зорбас, похитавши розпашілою головою, прошепотів Бідолашні жінки. Мадам Ортанс піднялася, обтрусила спідницю і розкрила обійми. Е, вигукнув Зорбас, сьогодні Великий вівторок. Опусти руки, піст. Зорбасику. Млосно прошепотіла мадам. Почекай, моя пані, до Великодня, тоді наїмося м'яса і цокнемося червоними крашанками. А зараз тобі час іти додому. Побачать люди, що ти так пізно вертаєшся, хто зна де, що скажуть. Бубуліна дивилася на нього благально. Ні, ні, сказав Зорбас, до Великодня. Ходімо з нами, куме. І шепнув мені на вухо. Не залишай нас самих, хрестом богом прошу. Я сьогодні зовсім не маю настрою ні до чого. Ми пішли дорогою до села, і скрилося зірками небо, пахло море, зітхали нічні птахи. Стара сирена, почепившись зорбосові на плече, плентала щаслива і меланхолійна. Цього вечора, нарешті, вона дісталася причалу, якого так прагнула все своє життя співала нещасна весь свій вік, бенкетувала, кипкувала з чесних жінок, та її серце затлівало. Коли вона, напахчена парфумами, густо нафарбована, походжала вулицями Олександрії, Байрута, Константинополя і бачила, як убогі жінки годують груддю своїх немовлят, то її власні груди трепетали й набухали, соски видималися, жадаючи із собі губ немовляти, одружитися, одружитися, дитя народити. Цією думкою жила вона все життя, та тільки зітхала. Але ніколи не показувала на людях свого болю. І ось тепер, слава тобі, Господи, хоч трохи запізно, запісно, та все одно вона досягла, розбита і пошарпана штормами, цього омріяного причалу. Час від часу мадам підводила голову і поглядала на височенну дзвіницю обіч себе. Хоч він і небагатий, не паша з золотими китицями, думала вона, не юний синок пея, та все одно добре, дякувати Богові. Він став моїм чоловіком, вінчаним чоловіком дякувати богові. Зорбас аж згинався під її вагою, але тяг мадам щодуху, аби тільки швидше дістатися до села і позбутися тягара. А його бідолашна наречена спотикалася об каміння, мало не збиваючи нігті на ногах, пекли їй мозолі, однак вона мовчала Бо що говорити, на що нарікати все чудово. Слава Богу. Ми проминули смокву хазяйської доньки. В сад удови показалися перші будиночки села, там ми зупинилися. На добраніч, моє золото, мовила щаслива співачка і сп'ялася на пальці, щоб дотягтися до вуст свого нареченого. Але Зорбас не нахилився. Може, мені поцілувати твої ноги? запитала жінка, готова впасти на землю. Ні, ні. розчулено скрикнув Зорбас, і рвучко пригорнув її до себе. Це я маю цілувати твої ноги, моя пані. Та мені ліньки, на добраніч!» Вона пішла. Ми поверталися назад мовчки, дихаючи на повні груди духмяним повітрям. Знанацька Зорбас обернувся, глянув на мене і запитав Що ж нам робити, хазяїне? Сміятися, плакати? Як ти гадаєш? Я не відповів у мене в горлі теж застряг якийсь клубок, і я не знав, який саме сльози чи сміх. Хазяїне. раптом знову озвався Зорбас. Як звали того стародавнього волоцюгу бога, що не пропускав жодної спідниці на світі? Щось таке я чув. Кажуть, він теж фарбував бороду, витатуйовував собі на руках серця та сирен, маскувався, кажуть, обертався на бика, на лебедя, на барана чи віслюка. Даруй мені, на все, що тільки може побудити апетит у якоїсь там цнотливиці. Як це його було звати? По-моєму, ти кажеш про Зевса, не пригадуєш такого імені? Упокій, Господи, його душу. Вигукнув Зорбас, здіймаючи руки до неба. Скільки лиха він зазнав, скільки витерпів, справжній великомученик. Повір мені, хазяїне, я на цьому трохи розуміюся. Ти віриш книжкам, але подумай лишень, хто їх пише тьху, вчителі. Та що вони знають ті вчителі про бабіїв, або про жіночий рід, бо, дай їм добра не було. А чому б твоїй милості та не написати, Зорбасе, не відкрити нам усіх таємниць цього світу? Чому? Тому що я сам мушу пізнавати ті таємниці. То коли ж тут писати? То люди, то жінка, то вино, то Сандур. От і нема коли взятися за ту талалайку. За ручку. Через те світ і потрапив до рук пасарчукам. Ті, хто пізнає на собі таємниці, не мають часу, а ті, хто має час, не пізнають на собі таємниць. Зрозумів? Ну, а що Зевс? Як почав, то вже розповідай. Ох, бідолаха! Важко зітхнув Зорбас. Тільки я й знаю, чого він натерпівся. Він справді любив жінок, але не так, як ви книгогризи, собі уявляєте. Ні, зовсім не так. Він жалів їх, розумів бажання кожної, жертвував собою заради них. Коли бачив, що десь у провінційній ямі якась стара діва в'яне стуги або якась соковита молодичка, та що там, хоч би й не соковита, ба навіть і бридка, в якої чоловік відсутній, і її не бере сон. То він, Зевс, перехреститься, було щира душа, перевдягнеться в іншу одежу, прибере обличчя того, хто на думці в жінки, та й поспішає до неї. І не мав він, повір мені, ніякої охоти до трудів кохання, часто навіть з ніг падав у дутоми, бідолаха. І такий було з чого: спробуй упорати таку силу люду. Часто й набридало йому, і він ставав геть байдужий. Ти коли-небудь бачив хазяїна, цапа, після того, як він покрив кількох кіз, тече з нього слина. Очі стають каламутні, закисають. Починає він кашляти, хрипіти, на ногах не тримається. Отака біда часто спіткала й сердешного Зевса. Повернеться, бувало, додому в досвіта й каже Господи Ісусе, коли вже й мені випаде лягти та виспатись, ноги мене вже не носять, та тільки слину проковтне. Аж тут раптом чується зітхання, яка жінка внизу, на землі, скинула з себе ковтру, вийшла на балкон і зітхає. І одразу Зевсове серце розтає. Ох ох, спущусь я знову на землю, пробурмоче, спущусь я знову нещасний на землю, яка жінка страждає, спущусь но я та й втішу її. І до того довели за жінки, що його зігнуло в дугу, звело на блювоту, розбив його параліч, і бідолаха спустив дух. І тоді прийшов його спадкоємець Христос, побачив, яка біда сталася зі старим богом, і сказав Стережися, жінок. Я слухав зорбаса, дивувався свіжості його розуму і заходився сміхом. Хай сміється твоя милість, хай сміється. Та якщо дасть богодиявол, диявол, хазяїне, і справи підуть добре, а це мені здається неможливим, то знаєш, який я заклад відкрию. Бюро шлюбів, бюро шлюбів ЗЕВС, хай приходять безталанні жінки, які не можуть знайти собі чоловіка старі діви, невродливі, клишоногі, косоокі, куці, горбаті, а я прийматиму їх у такому собі салончику, стіни якого будуть обвішані фотографіями вродливих юнаків, і казатиму їм. Вибирайте собі прекрасні дами, кого хочете, а я займуся тим, щоб зробити його вашим чоловіком. І знайду якогось хлопака, схожого на того, що на фотографії, одягну його так само, дам йому гроші і скажу вулиця така то, номер такий то, біжи, знайди таку-то і почни до неї залицятися. І не гидуй, я плачу, спи з нею, кажи їй гарні слова, які кажуть чоловіки жінкам, і яких нещасна і ще ніколи не чула. Присягайся, що візьмеш її за дружину. Дай їй сердечні трохи радості, тієї радості, яку мають навіть кози, навіть черепахи й мокриці. А якщо б трапилась яка небудь стара шкапа, як оце наша пані Бубуліна, така вже, що її ніхто, хоч би скільки платив, не погодиться втішити. о, тоді я б перехрестився і зайнявся б нею сам, директор бюро. Усі телепні, мабуть, сказали б ви тільки погляньте на цього старого розпусника. Та чи він очей не має, щоб подивитися, чи він носа не має, щоб понюхати. Та маю нетями витаки, маю бездушні витаки, маю й очі, маю й носа, але маю ще й серце, і воно мені болить. А коли маєш серце, то очі й ніс не поможуть, ніщо не врятує. А коли вже й мене через великі труди розіб'є параліч, і я витягну ноги, ключник Петро відчинить мені браму раю і скаже Заходь в любливий Зорбасе, заходь, великомученику Зорбасе, іди лягай біля свого побратима Зевса, відпочинь собі благословений. Ти багато натерпівся за своє життя. Зорбас розповідав, його уява розставляла пастки, у які він сам потрапляв, поступово починаючи вірити в свою казку. І ось цієї ночі, скінчивши її якраз у ту хвилину, коли ми проходили мимо смокви хазяйської доньки, він зітхнув і здійняв догори руки, ніби присягався Будь спокійна, моя бабуліно!» Моя підтоптана, заїжджена шкапо. Будь спокійна, я тебе не покину, невтішна моя, ні. Покинули тебе чотири держави, покинула тебе молодість, покинув тебе Бог, але я, Зорбас, не покину. Уже за північ ми дісталися свого узбережжя. Здійнявся вітер. Він теплий, прилетів з далекої Африки. Пішли у ріст і дерева, і виноградні лози, і кріцькі груди. Увесь острів, розпростершись серед моря, трепетно відгукувався на життєдайні повіви. Зевс, Зорбас, збудливий вітер з півдня сливалися цієї ночі перед моїм зором у одне важке чоловіче обличчя з чорною бородою і чорним лискучим волоссям, що припадало червоними гарячими вустами до Мадам Ортанс, до землі. Вкладалися на ліжка, Зорбас задоволено потер руки. Чудовий був день, хазяїне, мовив він. Ти спитаєш, а який це чудовий? Наповнений. Ти тільки подумай: уранці ми були десь у чорта в зубах, у монастирі, обскубли і гумена, бодай він луснув. А тоді забралися в свій барліг, здибали тут пані Бобулін, обручилися з нею. Навіть обручка є, чисте золото. Вона мала, каже, дві англійські ліри з тих, що їй дав наприкінці минулого століття англійський адмірал, тобто пльотоводець, берегла їх, каже, на свій похорон, а тепер дай їй Боже здоров'я, віднесла їх до золотаря, і він перелив їх на обручки. Людина велика згадка. Зорбасе», – сказав я, «Угомонись, уже годі. Завтра у нас урочиста церемонія, забиватимемо перші стовпи канатної дороги. Я попрохав попа Стефанеса прийти. І добре зробив, хазяїне. Дуже розумно. Хай прийде і той батюшка цап, хай прийде, і старшина. Роздамо їм свічки, хай засвітять. Це справляє враження. То буде нам чудова підтримка. Чого ти на мене дивишся? Я теж маю свого власного бога і свого власного диявола. А ось, людоньки. Він розсміявся йому не спалося, розум його палав. Ох, дідусю, мій дідусю, проказав він невдовзі. Ох, діду, хай тобі добре ведеться на тому світі. Ти був теж розпусник і шаленець, як і я. А проте пішов до гробу Господнього і став хаджі. Хто його знає, чого він насправді туди ходив? А коли повернувся в село, один його кум, козократ і гультяй, сказав йому Слухай, куме, чого ти не приніс мені шматочка священного дерева з гробу Господнього? Як це не приніс, куме, відповів мій хитрущий дід, щоб я тебе та й забув. Приходь увечері до мене додому, візьми з собою і попа, хай покропить святою водою. І я тобі віддам той шматочок, та прихопи з собою і смажене поросятко і венця, щоб замочити таку радість. Повернувся дід додому, відколупав від дверей, геть поточених шашелем, шматок деревини, отакісінький, як рисова зернина, загорнув його в вату та ще й єлею на нього капнув, і став чекати. Коли це незабаром приходить кум з попом і поросятко приніс. Піп накинув її підтрахиль, покропив святою водою, і передача священного дерева відбулася. По взялися до поросяти. І що ти думаєш, хазяїне? Не повіриш. Поклонявся кум священному дереву, почепив його собі на шию, і відтоді став іншою людиною, змінився. Пішов у гори, приєднався до повстанців і почав палити турецькі села, безстрашно кидатись на кулі. По чого ж йому боятися. Він же мав при собі священне дерево, тож свинець його й не брав. Зорбас розреготався Усе залежить від уяви, сказав він. Якщо ти віриш, то тріска з трухлявих дверей стає священним деревом, якщо не віриш, то цілий чесний хрест стає трухлявими дверима. Варто лишень доторкнутися до Зорбасової душі, як вона присне іскрами. Ти на війні був, Зорбасе? А я знаю. Буркнув він і насупився. Не пригадую, на якій ще війні? Ну, я хотів сказати, ти бився за вітчизну. Слухай, не облишив обити ці теревені, глупство то все минулося, забулося. Ти це називаєш глупством, Зорбасе, і тобі не соромно? Отак ти кажеш про вітчизну? Зорбас витяг шию, глянув на мене. Я теж лежав на ліжку, наді мною горіла лампа. Він довго дивився на мене суворим поглядом, потім згріпо вуса в кулак. Ну і зелений. Нарешті промовив він. Школярське м'ясо, школярський розум. Кажу я тобі, кажу, та все на вітер. Даруй мені, хазяїне. Та як це так, заперечив я. Усе я розумію, клянусь тобі, розумію. А вже ж, розумієш розумом. Кажеш, правильно, неправильно, це так, це не так, ти правий, ти неправий. А що з цього випливає? Я дивлюсь на твої руки, на ноги, на груди, коли ти говориш. А вони залишаються німі, вони не промовляють нічого, наче в них нема крові. То чим же ти можеш розуміти? Головою? пге. Ти Зорбасе, каже, не викручуйся. крикнув я, щоб роздратувати його. Здається, мені не дуже ти негіднику старався за вітчизну. Зорбас оскаженів. Він так торохнув кулаком стіну, що каністри озвалися громом. Я. Ось цей самий, загорлав він. Не кажи мені такого. Я вишив власним волоссям Аю Софію і носив її з собою, почепив на шию, як талісман, біля серця. Ось дивись, оцими ручиськами вишив, ось цим волоссям. Воно тоді було чорне, як воронове крило. А з Павлосом Меласом, я, ось цей самий, по македонських баскеттях, сміливець, богатир отакенний, звір, обвішаний пряшками, фляшками, талісманами, ланцюжками, патронташами, пістолями. Я весь був в залізій стріблі, в заклепках і цвяхах. Коли я йшов, то стояв гуркіт ніби від кавалерії. Ось подивись, отут, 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 подивись. Він задер сорочку і спустив штани. Піднеси на сюди лампу. Я підійшов до нього з лампою. Світло впало на худе дрябле тіло. Глибокі рубці, сліди від куль, не тіло решето. А тепер глянь сюди. Перевернувшись на живіт, він показав мені спину. Бачиш, ззаду хоча б один тобі рубець. Зрозумів? А тепер забери лампу геть. Зорбас натяг штани й сорочку, сів на ліжку. Глупство. люто ревнув він. Сором. Та коли ж це вже людина стане людиною. Носимо штани, комірці, капелюхи, та все одно ми й досі мули вовки, лисиці, свині. Ми, кажуть, маємо образ і подобу Божу. Хто ми? Тьху на наші морди. У пам'яті Зорбаса спливли страшні спогади. Він скаженів, що далі дужче, і цідив щось нерозбірливе крізь свої розхитані дупласті зуби. Аж раптом скочив на ноги, схопив Олег з водою і припав до нього. Вода остудила його. Він трохи вгамувався. До мене тільки доторкнись, як з мене одразу стогін, я весь у ранах. То що ж ти взявся мене клювати за жінок? Я, коли зрозумів, що вже став справжнім чоловіком, то навіть не озирався на них, а якщо й озирався, то доторкався до них лише на мить, одним скоком, як ото півень, і одразу йшов геть. Смердючі куниці, казав я собі, смердючі попаді хочуть випити з мене силу, бодай вони пропали. Так ото взяв я рушницю і в путь, пішов у партизани, став комітаджі. Якось уже в сутінках пробрався в болгарське село і сховався в одній стайні, якраз на обійсті місцевого попа, лютого кровопивці комітаджі. Ночами він скидав рясу, перевдягався на чабана, брав зброю і шастав по грецьких селах, а вранці, у досвіта, повертався назад, обмивав із себе грязюку та кров, і йшов на утренню. Саме тими днями було вбито одного грецького вчителя, просто в ліжку, сонного. Отож увійшов я в попову стайню, чекаю. Ліг до лілиць на нагній за парою волів і чекаю. Коли це пізно ввечері, і піп заходить пора те худобу. Стрибнув я на нього і зарізав, як вівцю, відрізав йому вуха і забрав собі. Я, бачиш, збирав колекцію болгарських вух, узяв вуха та й пішов. За кілька днів подався я знову в те саме село, просто опівдні, прикинувся мандрівним торговцем, зброю залишив на горі. Хотів у селі купити хліба, солі та царухи для хлопців. Коли це біля одного будинку побачив п'ятеро одягнених у чорне босих дітлахів, вони тримали одне одного за руки і жебрали троє дівчаток і двоє хлопчиків. Найстаршому було, мабуть, років з десять, а найменше зовсім немовля сиділо на руках у більшої дівчинки. Вона його цілувала і пестила, щоб не плакало. Мабуть, Боже просвітлення на мене найшло, чи що, але я підступив до них. Чиї ви будете, дітки, питаю їх по болгарському. Більший хлопчик підвів голівку і відповідає Попа, якого зарізали позавчора. Мені потемніло в очах, земля закрутилася, як млинове колесо. «Оперся я об стіну, земля зупинилася. Підійдіть до мене, дітки, кажу їм. Вийняв я з свого пояса капшук, повний турецьких лір та меджідія, став на коліна і висипав їх додолу. Ось беріть, кричу, беріть, беріть. Діти попадали на землю і почали збирати рученятами меджідія та ліри. Це вам, вам, кричу, беріть їх. Віддав їм і кошика з товаром. Усе це ваше, забирайте. І одразу наліг на ноги. Вибіг із села, розтернув сорочку, дістав святу Софію, яку сам вишив. Подар її, викинув і знову бігом, бігом, та й досі біжу. Спершись об стіну, Зорба заглянув на мене. Ось так я врятувався. Врятувався від вітчизни. Так, від вітчизни, відповів Зорба спокійним, твердим голосом, і невдовзі додав Врятувався від вітчизни, врятувався від попів, врятувався від грошей. Відсію, що далі більше від сією. і мені легшає. Як це тобі пояснити? Звільняюся, стаю людиною. Очі зорбасові світилися. Широкий рот задоволено сміявся. По недовгій мовчанці він знову розпалився. Серце його бурхало через край, він не міг себе перебороти. Колись я ділив людей на турків, болгарів і греків, і таке я витворяв за вітчизну хазяїне, що в тебе волосся стане дибке, різав, крав, палив села, пощастив жінок, винищував родини. А чому? А тому, що вони, мовляв, болгари або турки. У, бодайте здох, тварюко. Часто кажу я собі, бодай тебе земля проковтнула бандюго. Дійшов я, бач, розуму. Тепер дивлюсь на людей і думаю оце добрий чоловік, а оце поганий. І не має значення, болгарин він чи грек, мені все одно. Добрий чи поганий, я лише про це питав. І що більше старію, клянусь хлібом, то, здається, вже і про це перестаю питати. Ну, справді, не в тім річ, добра людина чи ні. Всіх їх мені шкода, серце моє розривається, хоч я й прикидаюся, що мене нічим не діймеш. Дивись, кажу, ось і цей бідар їсть, п'є, любить, боїться, і він має свого бога та свого диявола. Він теж спустить дух і лежатиме в землі, як колода, і його теж з'їдять черв'яки. Ех, бідолаха. Всі ми брати, м'ясо для черви. А якщо то жінка, о, тоді мене просто сльози душать. Ти, хазяїна, раз у раз береш мене на глузи за те, що я люблю жінок. Але як їх не любити, га? Цих слабких створінь, які не розуміють, що з ними робиться, які відкривають усі свої дверцята і віддаються, ледве доторкнешся до їхніх грудей. Пішов був я в болгарське село, і один падлюшний грек, староста, продав мене. Будинок, де я зупинився на ніч, оточили. Тоді я вискакую на дах, переповзаю з крівлі на крівлю, стрибаю з однієї на другу, як кіт, а ніч місячна, помітили мою тінь, повилазили на дахи, відкрили по мені вогонь. І тоді я, що ти думаєш, звалююся в один двір. У дворі схоплюється болгарка. Вона там спала, в самій сорочці. Бачить вона мене, вже розкриває рота, щоб закричати. А я простягаю руку, шепочу Аман, аман мовчи, і хапаю її за грудь. Жінка зблідла, припала до мене. Іди в дім, каже мені тихо, іди, щоб нас не побачили. Я заходжу в дім, вона стискає мені руку. Ти грек? питає Так, грек, не видавай мене. Я її обіймаю за талію, вона ні слова. Спав я з нею, і серце моє трепетало від радості. Бач, думаю, бач, Зорбасе, от що значить жінка, от що значить людина. Хто вона? Болгарка, гречанка, арабка. Чи не все одно людина вона, людина, і тобі не сором убивати, тьху на тебе. Так я думав, поки був з нею в її теплих обіймах. Та хіба могла мене залишити вітчизна? Сука, скажена. Вийшов я вранці одягнений болгарином. Перевдягла мене болгарка, вдова, витягла із скрині одяг свого покійного чоловіка і віддала мені. Коліна мені цілувала і просила приходити ще. Прийшов, як же? Наступної ночі такий прийшов патріот. Бач, звір лютий. Прийшов з каністрою гасу і підпалив село. Мабуть, і вона згоріла нещасна. Звали її Людмилою. Зорба зітхнув, закурив, двічі затягнувся і викинув сигарету. «Вітчизна, кажеш. Слухаєш ти брудню, що в твоїх книжках. Мене слухай. Скільки існуватиме вітчизна, стільки людина залишатиметься звіром, скаженим звіром. Та дякувати Богові, я врятувався. Врятувався, все, кінець. А ти? Я не відповів всі проблеми, які я намагався розв'язати одну по одній на самоті, прикутий до столу. Цей чоловік розв'язав у горах на волі, сам своєю шаблею. Я заплющив очі, сумний і невтішний. Спиш, хазяїне? розчаровано запитав Зорбас. А я, дурень, потякаю з тобою. Бурмочучи, він простягся на ліжку і невдовзі захропів.